Цей день настав. 11 квітня депутати ухвалили закон про мобілізацію. Однак без сюрпризів не обійшлося. Які скандальні норми багатостраждального документу залишили, які прибрали? Як тепер відбуватиметься мобілізація в Україні? На ці питання сьогодні будемо шукати відповідь разом з гостем моєї студії. Це адвокат, голова Ради арбітражних керуючих Дніпропетровської області Андрій Палкін. Рада вас бачити. Вітаю, пане Андрію, у нас в гостях у студії. Доброго дня, вітаю, Олена. Тож почнемо з нашумілого, те, що зараз обговорюється, от демобілізація військовослужбовців. Ця норма спочатку була в законопроєкті, так, потім її прибрали через звернення головнокомандувача ЗСУ до депутатів. Наскільки все правильно, процедурно відбулося, чи може взагалі такий лист от вплинути на розгляд певних норм? Так, дійсно, це норма була у першому читанні, але як я розумію, лист головнокомандувача Сирського, він був спрямований на автора законопроекту, це на Кабінет міністрів. Потім Кабінет міністрів разом з Міноборони звернулися до профільного комітету Верховної Ради України, саме це до Комітету Національної Ради та оборони, і вже в другому читанні правки вносив Комітет Національної Ради та оборони. І ці правки були винесені до зали Верховної Ради, і депутати голосували. От що означає ця пропозиція? Давайте демобілізацію розглядати окремо. Як це взагалі може відбуватися? Це може бути окремий законопроєкт, адже люди не розуміють і пишуть про те, що демобілізація тепер взагалі може не відбутися. Я гадаю, що це може бути окремий законопроєкт, і речники Міноборони нещодавно так і сказали, що під час воєнного стану не може бути якихось окремих звільнень, і це буде окремий законопроєкт, який буде напрацьовуватися протягом 8 місяців, а потім він буде вже надан у Верховну Раду України. Це дійсно така якась прикра історія. Чому? Тому що сам ці зміни щодо мобілізації, вони презентувалися суспільству як про те, що власне, потрібно, цього найбільше да, всі чекали. Потрібно зробити спочатку демобілізацію. Але потім я так зрозумів, що держава вирішила спочатку з'ясувати мобілізаційний потенціал країни, да, і потім вже робити демобілізацію. Тобто спочатку зроблять мобілізацію, а потім будуть робити демобілізацію. Тож основна мета цього закону – облік всіх військовозобов'язаних, щоб, якщо я правильно розумію, держава чітко розуміла, кого можна мобілізувати, хто має право на відстрочку, а хто може бути заброньованим. От що зміниться зараз, як відбуватиметься цей облік і, от, власне, до чого зобов'язує новий закон всіх чоловіків призовного віку? Я так розумію, що для того, щоб держава визначилась мобілізаційним потенціалом, спочатку і для того, щоб там зробити ті ж самі ротації, да, спочатку потрібно визначитися з тим самими там придатними, тимчасовими, непридатними, зробити ротацію тиловиків, потім визначитися. У нас в країні десь є такі неофіційні джерела інформації про те, що десь мільйон чоловіків не перебувають на військовому обліку. У зв'язку з чим у нас є такі зараз норми, за які проголосували депутати, що протягом 60 днів всі повинні стати, оновити свої дані щодо військового обліку. Закон повинен вступити в силу через місяць після підписання його президентом. І от через місяць, коли він вступить в законну силу, ще надається 60 днів, щоб всі військовозобов'язані, призовники, резервісти обновили свої військово-облікові дані. Якщо чоловіки 18-60 років не оновлюють свої дані ось впродовж цього терміну, про який ви сказали, який передбачений нормами чинного законодавства, що їм за це буде? Які санкції передбачені? Таким чином вони порушують правила військового обліку.
вони будуть притягуватися до адміністративної відповідальності. Тобто у керівників УТЦК буде таке право, воно і зараз є, притягувати до адміністративної відповідальності за порушення обліку або за ухилення від мобілізації. Тут ще важливо уточнити реєстрація в електронному кабінеті призовника. Багато про це говорили, багато обговорюється це питання в суспільстві зараз. От це зараз право чи обов'язок? В законі прописано, що це право. Там, якщо дивитися, як все прописано, то я гадаю, що законодавець та держава хотіли уникнути саме бюрократії, бюрократичних ризиків, корупційних ризиків і зробити, щоб у військовозобов'язаних чи призивників, резервістів було зручно надавати свої дані до цього електронної бази. Але тут питання добровільно, щоб вони це робили, чи це в обов'язковому порядку? Там, розумієте, ці дані і так будуть потрапляти до цієї бази. Чому? Тому що ця база, вона інтегрована з іншими базами. Туди будуть потрапляти дані і щодо місця реєстрації фізичної особи, і щодо де фізична особа працює, і щодо інформації, яка міститься в РАКСах, там скільки дітей, одружений, неодружений. Ну, тобто, цей реєстр, як він виглядає? Куди йшли? А ніхто не бачив, як він виглядає. Ага. Да, ніхто цього не бачив, але у військовозобов'язаних, я так розумію, у них буде те, що наразі презентували, те, що я там читав і слухав, що можна буде авторизуватися в цьому електронному кабінеті за допомогою портала «Дія» або ID-банку, да? І у військовозобов'язаного буде самостійна така можливість надавати, підгружати туди документи. І як це прописано, що військовозобов'язаний може надавати інформацію щодо, там, наприклад, своєї місця реєстрації або там інших документів, якого в ньому, не з'являючись в ТЦК. Але питання саме в тих даних, які будуть знаходитися в цьому реєстрі. Чому? Тому що я так розумію, що він може бути досить некоректні, наприклад, можуть бути там дані, наприклад, якщо військовозобов'язаний не проходив ВЛК, якщо він не становився на військовий облік, якщо він не оновлював свій військово-обліковий документ. От там його дані будуть чи ні? Чому? Тому що там у якихось випадках, якщо у військовозобов'язаного все добре, він, наприклад, має бронювання або відстрочку, і він з'являвся до ТЦК, і у ТЦК є у паперовому вигляді повністю всі документи, я гадаю, питань не буде. Ну, а якщо військовозобов'язаний не з'являвся, і дані там некоректно, от за це питання я не залишається відкритим. То питання залишається відкритим. І ще одна норма закону зобов'язує чоловіків призовного віку мати при собі військово-обліковий документ. Про який саме документ йдеться і чи от прописано чітко в законі, хто має право перевіряти ці документи, хто має право зараз вручати повістку? Так, військово-обліковий документ у призовників – це приписне, у військовозобов'язаний – це тимчасово військово-обліковий документ або військовий квиток, у резервістів – це військовий квиток. Норма прописана так, що поліція, співробітники ТЦК, які уповноважені на це, або, наприклад, прикордонники, коли особа пересікає кордон, має право перевіряти військово-обліковий документ. Щодо повісток, повістки у нас мають право надавати уповноважені особі представники ТЦК, у нас можуть надавати, за новим законом, мають право надавати поліція та мають право надавати представники місцевих органів самоврядування. Хочу зауважити щодо працівників ТЦК. Потрібно розуміти, що саме уповноважені працівники ТЦК, тобто посадові особи в ТЦК можуть працювати будь там, наприклад, на таких посадах, які
не передбачають саме вручення повісток. Да? І посвідчення, наприклад, посадової особи – це не просто там військовий квиток, да? А це посвідчення та накази, розпорядження, які уповноважують саме працівника ТЦК вручати повістки або перевіряти документи. І нашим громадянам треба дуже уважно до цього ставитися. В законі також йдеться про те, що військово без військово-облікових документів можуть обмежити консульські послуги для чоловіків призовного віку, які зараз перебувають за кордоном. Чи не могли би, пане Андрію, роз'яснити, про обмеження яких саме послуг тут йдеться, і от що буде, як будуть обмежені права тих чоловіків, які не матимуть такі документи за кордоном? Ну, по-перше, давайте розберемося, що такі консульські послуги. Да? Це там отримання закордонного паспорта, це консульська послуга, там внесення даних про дитину в паспорт, це консульська послуга. Виплати ВПО, це якось пов'язано? Ні, ну це ж виплати за кордоном, це там, це окрема, не знаю, будь-які нотаріальні послуги, там, оформити довіреності, це консульська послуга, оформити спадщину, це теж консульська послуга. Всі послуги щодо народження дітей, отримання свідоцтва про народження дитину, це теж те, консульська. Це дуже зв'язує руки, по суті. Це консульська послуга. Просто стати на консульський облік або знятися, це теж консульська послуга. Тобто в законі прописано так, що особи від військовозобов'язані від 18 до 60 років для того, щоб отримати консульську послугу, повинні мати на руках військово-обліковий документ. Тут, знаєте, в мене ще таке додаткове виникло запитання. Ну, а зробити військово-обліковий документ, так його оновити, по великому рахунку, це ж не складно, це можна і онлайн зробити. Правильно я розумію? Якщо особа стоїть на обліку у територіальному центрі комплектування, якщо особа проходила ВЛК, надавала всі документи, і в нього чинний військово-обліковий документ, так, я гадаю, і особа зараз перебуває за кордоном, у такої особи, напевне, не буде проблем. Але зараз дуже багато осіб, наприклад, яким же там, не знаю, там більше ніж 27 років, да, а у них до сих пір на руках ще приписне. Ну, тобто вони не змінювали свій військово-обліковий документ і не отримали там військовий квиток або... Це вже складніше. Так, да, це вже складніше. Тобто все буде залежати, скільки особі років, який в неї статус, призивник вона, чи військово вже зобов'язаний. А от як в цілому це вплине на мобілізацію в Україні? Ну, отримала людина військово-обліковий документ за кордоном, оновила свої дані. І продовжує залишатися за кордоном. Я гадаю, що, по-перше, у людини повинні бути законні підстави виїзду за кордон. Да? У нас законні підстави виїзду за кордон є там у людей, у яких є офіційна відстрочка, або вони заброньовані та перебувають там у відрядженні, або вони вже там досить давно за кордоном, да? Мають там вид на проживання чи щось інше. Тобто, я так розумію, що держава робить такий механізм, щоб у людей виникала необхідність повертатися в Україну, становитися на військовий облік, бути чи мобілізованим, чи там, не знаю, проходити ВЛК, там, надавати документи, чи бути там, наприклад, там непридатним та зніматися з обліку, або ну, а тільки потім вони зможуть отримувати консульські послуги за кордоном. Наступне питання – повторний медичний огляд для визначення придатності до служби. Хто його має пройти, у які терміни, згідно з новим ухваленим законом? Повторний медичний огляд щодо обмежено придатних – це ще президент підписав 4 квітня у нас цей закон, і він вже набрав чинності. Згідно цього закону,
всі, хто у нас є військовозобов'язані, або призовники, або резервісти, і вони визнані обмежено придатними, вони протягом 9 місяців повинні пройти ВЛК та визначитись, вони придатні або вони не придатні. Це залежить ще від наказу 402, який повинен, Кабмін туди повинен внести зміни. І я вважаю, що це більше направлено не на військовозобов'язаних, це більше направлено на військовослужбовців. Чому? Тому що багато військовослужбовців, які є обмежено придатними. І ці військовослужбовці, вони проходять військову службу у тилу. Так от, буде так, або вони будуть непридатні і вони мають право на звільнення, або вони будуть придатні, і тоді я розумію, що буде ротація і їх можуть направити в зону бойових дій. То ось цей термін обмежено придатний, його взагалі скасують? Він буде взагалі скасований, але це буде протягом, я так розумію, певного часу. Чому? Тому що його не буде, а люди, будучи з таким статусом, поки вони не пройдуть заново ВЛК, військово-лікарняну комісію. Розібралися із цим, пане Андрію, у нас назбиралося багато запитань від наших глядачів. Зараз ми вам їх покажемо і озвучимо. Перше запитання. Моя дружина має інвалідність 3-ї групи. Чи маю я право на відстрочку від мобілізації? Щодо інвалідності по 3-й групі, хотіли зробити? Раніше, якщо дружина першої або другої групи, відстрочку давали чоловікам. Зараз щодо 3-ї групи можуть надавати відстрочку чоловікам, але за певних хвороб. Якщо це онкологічні хвороби, надають відстрочку. Якщо це там щодо кінцівок, якщо немає кінцівок, потім психологічні якісь неврози. Ну, тобто можуть надавати відстрочку, якщо дружина є інвалід 3-ї групи, але в певних випадках і в певних захворюваннях. Так. Зрозуміло. Наступне запитання. Чи можна виїхати за кордон з родичем, що має, знову ж таки, 3-ю групу інвалідності? За кордон можна виїхати, якщо не у родича, а тільки якщо це чоловік або дружина. Тобто з першою, другою групою там можна виїжджати і родичам, але якщо ми говоримо про 3-ю групу інвалідності, там може виїхати тільки чоловік, якщо дружина має 3-ю групу інвалідності. Отак от. І ще одне питання, бачу, воно дуже об'ємне. У нашій родині 3 неповнолітніх дітей, 2 наших спільних з дружиною, 1 дитина – це дитина дружини від першого шлюбу. Аліментів не отримуємо. Чи маю я право на відстрочку від мобілізації? Тобто, якщо я правильно зрозуміла, то йдеться про те, що у чоловіка 2 біологічні дитини і 1 – це дитина дружини. Чоловік може мати право на відстрочку від мобілізації. Але щодо цієї дитини, яка не його рідна, йому потрібно буде мати рішення суду щодо утримання цієї дитини. Йому потрібно буде звертатися до суду. Дякую вам за відповідь. Також важливо акцентувати на видах покарання, передбачених для тих, хто ухиляється від військової служби. Пропоную почати зі штрафів, які зараз діють, за порушення правил саме військового обліку. Якими вони є станом на тепер? Штрафи зараз, згідно з новим законодавством, яке буде набере чинності десь через місяць, якщо до військового обліку це від 3400 до 500 гривень, це за перше правопорушення, від 17 тисяч до 22500 гривень, це за повторне правопорушення, штрафи за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію для звичайних громадян від 5100 до 8500 гривень, за повторне порушення від 17 до 25500
500 гривень для звичайних громадян і від 17 тисяч до 34 тисяч гривень для посадових осіб та юридичних осіб, за повторне від 34 тисяч гривень до 59500 гривень для посадових осіб та юридичних осіб. В законі про мобілізацію є ще одна така новація. Йдеться про те, що сільські, селищні та місцеві ради з моменту набрання чинності закону повинні організувати призов і вести військовий облік місцевих жителів. Що це означає? Насправді ця норма, вона ще була на підставі постанови Кабінету міністрів України від 30.12.2022, це номер 1487, про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів. Це сільські та селищні ради, які знаходяться і у них у їхніх територіальних єдиницях немає ТЦК, то цей обов'язок щодо взяття на персональний первинний військовий облік, там виявлення призовників, військовозобов'язаних, резервістів покладається саме на ці ради. Чи означає це, що голови територіальних громад мають право вручати повістки? Так, це означає, що голови територіальних громад мають право вручати повістки. Дякую вам за вичерпні відповіді. Наостанок хочу ще запропонувати вам бліц, щоб трішки дізнатися про вас особисто, якщо не заперечуєте. Не заперечую. Починаємо. Згідно нового закону про мобілізацію, адвокати не визначені в переліку тих, кого можна забронювати від військової служби. Втім, ми знаємо, що окремих представників засобів масової інформації, окремих представників сфери культури, на них це право розповсюджується. Чи вважаєте ви таке законодавче рішення справедливим? Я не буду говорити щодо працівників ЗМІ, да, чи це справедливо, чи ні, що їх там бронюють, але щодо відхилення бронювання саме адвокатів, мені зрозуміло. Чому? Тому що адвокат – це самозайнята особа, да, просто мати свідоцтво адвоката і бути заброньованим – це не дуже справедливо. Адвокат може працювати на підприємстві, бути оформлений за трудовим договором, підприємство може бути підприємством критичної інфраструктури, і адвокат може бути так само заброньованим. Да? Я вам навіть скажу, що, от, наприклад, я ще є арбітражним керуючим, нас менше, ніж адвокатів. Адвокатів зараз в реєстрі 45 тисяч. Тобто, просто, ну, напевно, там 50-60%. Десь 50% з них чоловіки. Тобто, арбітражні керуючі теж не можуть бути забронювати. Забронювати 20 тисяч чоловіків просто тому, що вони мають свідоцтво адвоката. Ну, я гадаю, що законодавець тут правильно зробив. Ну, арбітражні керуючі теж не мають права? От арбітражні керуючі 1300. І арбітражні керуючі отримують бронювання тільки тоді, коли вони виконують обов'язки там розпорядника майна, керуючого санації або ліквідатора на тих підприємствах, які є підприємствами критичної інфраструктури. Тобто ми, законодавець відштовхується не від статусу, не від свідоцтва там адвоката, нотаріуса або арбітражного керуючого, а він відштовхується, де саме працює, там, яке це підприємство і яке це підприємство виконує роль для нашої держави. Тож невдовзі вам необхідно буде оновити військово-облікові дані, чи, можливо, ви вже це зробили? Так, протягом 60 днів мені доведеться оновити свої військово-облікові дані. Я, напевне, я хочу скористатися цим кабінетом, ну, подивитися, як він працює. Я аспірант, і от з 1 квітня я перейшов на третій курс. Зараз очікую довідку про те, що я навчаюся на третьому курсі. І я хочу подивитися, як мені спробувати підтягнути цей документ в цей електронний кабінет, і як воно в автоматичному... До речі, з аспірантами навчання в аспірантурі зараз мають ці люди право на відстрочку? Щодо студентів, аспірантів, як прописано в нормі, всі студенти мають відстрочку, ті, що здобувають освіту послідовно. Тобто, якщо ти був бакалавр, ти повинен здобувати освіту, наприклад, магістр, да? Якщо ти був магістр, ти повинен здобувати освіту
аспіранта. Тобто, якщо ти здобуваєш другу вищу освіту, якщо ти був там бакалавром і навчаєшся на другій вищій освіті, це вже не буде підпадати під відстрочку, але в законі є перехідні положення, в яких сказано, що люди мають довчитися на тому курсі, на якому вони перебувають на навчанні, вони мають навчитися до кінця року. До зустрічі з вами, пане Андрію, погортала трішки вашу сторінку в Інстаграм і дізналася, що ви були директором благодійного фонду. Чи продовжуєте зараз роботу у цьому напрямі? Ну, я не був, я є директором благодійного фонду, це юридична особа благодійний фонд «Добротут», він зараз якби є. Але от щодо активної благодійної діяльності, так, зараз фонд активної благодійної діяльності не проводить. Що взагалі спільного між адвокатом і благодійником-волонтером? Чи можна тут взагалі проводити якісь паралелі? У нас в благодійному фонді був такий напрямок, як допомога. Наш благодійний фонд, він займався і займається виключно внутрішньопереміщеними особами, це дітьми та їх родинами. І я керував напрямком щодо надання правової допомоги внутрішньопереміщеним особам. Багато було зроблено, навіть було випущено декілька методичних рекомендацій юридичних щодо внутрішньопереміщених осіб. Дякую за корисне інтерв'ю. Я нагадаю, сьогодні в гостях у студії був адвокат, голова Ради арбітражних керуючих Дніпропетровської області Андрій Палкін. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.